Поїхали далі! Суперматч! Суперматч протистояння корейської та китайської команди у нас відбувається сьогодні на чемпіонаті світу 2023 по League of Legends. T1 проти BLG. Фейкер виправдовує свої очікування. І на Азірі він зіграв дуже і дуже добре. BLG це розуміють і одразу ж банять цього Азіра проти Фейкера. Фейкер, до речі, може взяти Акалі, може взяти також для себе будь-якого мідлейнера, також Лісандру, як він захоче. Рената Гласк у нас тут часом баниться BLG та Рамбл. А Тіван у нас банять Ніко, у нас банять Рейкана і у нас банять Маокая. Маокай, до речі, найбільший ман має в історії чемпіонату світу Worlds 2023. І BLG у нас зараз перебувають на синій стороні, розумієте, це у нас команда T1, і одразу шоквейви Фейкера підуть в дію. Оріана у нас пікається для Фейкера, і Онер забирає для себе Джарвана 4-го. Він тим часом забирає для ЛК Заю. Зая у нас може бути Зая Наут, але ми бачили Наута від Джету, і Наут був невдалим піком для пари з Заєю. Сіндру тим часом у нас пікає Ягао. Сіндрою хоче перебити у нас шоквейви Фейкера. І Джакс у нас тим часом пікається для Біна. Проблема в тому, що BLG вирішили брати саппортера на другу ротацію. А це проблема для команди BLG, тому що якщо зараз забанять пару саппорт позицій для BLG, а точніше Рел можуть забанити, як лісника, можуть забанити ще одного якогось саппорта, може забанити тричати часом Дішкозавр від Зевса. Дішкозавр проти Джакса. Давненько ми не бачили Грагаса в матчапі. Десь півроку, здається, ми не бачили Грагаса в битві протистоянь League of Legends. Бліцкранга та Кейтлін у нас банять один одному T1 та BLG. Що я можу сказати? Дішкозавр це... Ну, скажімо так, потужно. Дішкозавр в Джакса, якщо зіграє Зевс дуже добре, то це війде в історію як перший Дішкозавр, який успішно зіграє проти топ-лейнера, проти топ-топ-лейнера, тому що Джакс у нас для Біна, Бін у нас це Гігабін, який в 2020 році грав проти Дамбон Кіа за чемпіонство. І подивимося, що він зможе зробити у цій історії. Кайсу банять нас тим часом для T1. А це означає, що у нас Джинкс з'являється для T1. Джинкс в теорії може перебити Заю. Але питання в тому, в якій парі буде гратися у нас Джинкс. Алістар може бути для Она. О, до речі, Леона може бути і для Джинкс. І може бути Джинкс Треш. Якщо хоче у нас зіграти Керрія. Хоча від Керрія можна очікувати що завгодно. Керрія у нас супер. Саппортом для нього, і він брав навіть і Кейтлін на саппорту позицію. BLG тим часом пікають для себе Вай пікає для себе у нас проти Джарвана Шун. Вай це добре. І Таун Кенч. Ну що я скажу вам, це в теорії може бути 2-0, але мене що змущає? Мене змущає Дішкозавр. І мене смущає Джинкс. І мене смущає Вайт, тому що BLG, в принципі, якщо розіграють цю Вайт, то в команді T1 прийдеться не переливки.
На топсайді поки що виглядає все 50-50, тому що Оріана добре може розігратися проти Сіндри та її шоквейвів, але і Сіндра може розігратися, якщо захоче. Просто ми знаємо, що Сіндра це дуже пік на міду. Якщо Сіндра розіграється, то, мені здається, у команди T1 будуть проблеми. Сіндра у нас, до речі, на синій стороні, як і BLG, а T1 на червоній. Прям синє-червоне протистояння, як в житті у команди BLG та команди T1. Скоро матч розпочнеться. Скоро у нас матч розпочнеться. Болівальники BLG є. Деякі, до речі, є також вболівальники T1. Вболівальники мають для себе червоні, від себе подаруночки, мабуть, від гравців. Для гравців, точніше. Так, ну що, матч розпочато. Перший дракон у нас хекстековий. Ягао проти Фейкера. У нас розпочинається. Онер знову готується у нас робити агресію команди BLG, але тим часом три гравці команди T1 вже знаходяться на позиції. Онер один проти Шуна та Біна. Онера вже знайшов Бін. Туди також підходить Зевс. Бодіслейв не робить. Бін одразу ж розпочинає агритися на Зевса. Зевс пробити на чверть життя. Команда T1 зараз налаштована дуже серйозно. His goal there was to get the ward on the red to see where this Vi was starting. T1 donating some early health pools here. Yeah. They're not off the Так, Фейкер. one that are going to miss them the most with Gragas, innate sustain and carry a tankiness, but nonetheless, it is going to be BLG again going to the same red buff that they went to last game. Фейкер Оріаночкою грає дуже добре. В принципі, він її розіграв на цьому матчі проти Cloud9, проти Team Liquid. В принципі, все у нього має бути добре. Зевс проти Біна, тим часом продовжує змагатися. Так, ну що, Керія пробитий. Елк добре пробив Керію. Елк може знову стягнути Пірія. Керія має позаду для себе. Елка чіпляє у нас Керія. Дуже добре поки що у нас грає своїм телкенчем Керія. Сіндра тим часом у нас сильно притиснута до своєї вежі, а там також підходить Джакс, готується в кущах приймати цього пасажира. Але Джарван відходить. Гуманющі та Керія, до речі, також притисняють Она та Елка. Кріпів фактично у команди BLG немає. ВФ тільки підходить. Можна забирати для себе половину пластини на вежі на боці у команди BLG. Бін пробити наполовину, так само як і Зевс. Але Зевс має для себе перевагу в тому, що він може відновлювати своє життя. Бін. По Біну зробили невеличкий бодіслейв. Ягао шукає для себе план, щоб пробити Фейкера, але туди одразу підходить шоквейв. Ягао кидає проти Фейкера кріпа. Шун тим часом у нас забрався у ворожий ліс. Віжону у нас по Вай немає. Фейкер може встрягти. По Фейкеру одразу може бути битва. Флеш-аут від Фейкера одразу, але одразу Шун забирає для себе це вбивство. Шун має вийти проти Онера. Шун дуже сильно пробити, хоча Онера може також забрати. Онер! Флеш-аут. По Шун по Онеру не готовий битися, тому що розуміє, що там
вежа. Якщо він вийде на вежу, то він може і загинути. Тим часом Шун забирає черепашку, ніхто не йде на позицію на драконі, до якого 30 секунд. Талмкенч у нас тим часом та Джинкс притисняють ботлейнерів команди BLG, а це Елк та Он. Елк на Заї має, по ідеї, добре грати. Он знову встрягає проти Талмкенча. Талмкенч у нас сильно сповільнює гравців. По Шуну не знайшов Віжен Фейкер. Фейкер не очікував, що Шун піде далі, і Шун одразу на своїй вагі найкращий лісник усього ростеру League of Legends у нас робить для себе перший кіл. Бін тим часом бореться проти Зевса. Бін дуже близько до його вежі, може і загинути. Але Вейв для себе чистить бодіслем. Бін забирає цього Зевса, не вмре від вежі. Бін вийшов, можуть знову забрати Фейкера. Фейкер встряг, Фейкер, Ягао також його можуть забрати. Фейкер виходить. Ні, Ягао все ж таки його забирає. Фейкер мінус. 3-0 у нас поки що на користь команди BLG. Роб по кілам. І це може бути дракон для команди BLG. Поки що Вай йде дуже танково. Але не розігралася Джинкс і не розігралася Зая. Але Зая, до речі, також це потужний пік, якщо її розіграти проти Джинкс. Я не знаю, навіщо Зевс взяв цього діжкозавра, якщо він не може на ньому грати потужно і забирати кіли, а не приносити тільки для своєї команди смерті. Шун проти Онера в кущах. Шун його чекає. Онер знову шукає є Шуна. Шун розуміє це і одразу поставив мішен. Бін знову проти Зевса. Зевс у нас пробивається на половину хп. Бін сповільнюється Зевсом. Діжкозавр поки що плюс-мінус відіграє непогано. Але проблема в тому, що у Діжкозавра один на смерть вже є. Зевса можуть пробити. Бін... Зевс відтісняє Біна діжкою. Бін продовжує його тероризувати. Бін соло-кіл забирає для себе. Бін ще один. 2-0 проти Зевса має у нас для себе Бін. Ось про що я казав. Зевс може інтанути в будь-який момент. Зевс виглядає як слабка сторона у нас на топі команди T1. Ну і Фейкер. Фейкер одразу програє матчап проти Сіндри і проти Вай. Потужна у нас двійка поки що на топ-сайті зараз знаходиться у команди BLG. Елк відстрілюється. Пластина тільки трішки побита для команди BLG. Це чудово. 4-0 має у нас по кілам команда BLG. Перевага по золоту 1600. Навіть вже 1700. Бін у нас починає стартувати Герольда. Один причому. Не шукає для себе лісника. Гракас тим часом у нас чистить вейви. Онер у нас тим часом у ворожому лісі. Онер може, до речі, встряти. Онер. Опа, Елк. Елк може забрати Онера разом з Керією. Але Онер відходить. І Елк розуміє, що там знаходиться Керія. Керія може сповільнити і мінус. Елк може бути, тому вирішив не ризикувати.
Бін. Бін чистить кріпів, вони вже забрали для себе Герольда, для себе дракона, і early game йде у команди BLG дуже добре. Ягао. Шун у нас тим часом. See about the roam time towards that bottom lane though that we're talking about, with Scuttle Crab coming up, with Minion Wave pushing in. Tom Kench though, carry is level 6. It's just such a good denial pick. T1 trying to play some stall game, but BLG's pace that they've set is very quick for this game with all the extra kills that they've been fed super early on. They certainly will have the ability to snowball this. Yeah, 2 kills plus a Drake. Так, ну що, у нас вся трійка BLG має перевагу по золоту. Вони в топ-3 зараз знаходяться по золоту. Команда BLG зараз ставлять Герольда на мід. Фейкер готовий його приймати. Фейкер одразу вбиває Герольда, але Герольд пробитий дуже сильно, у нього залишається чверть хп. Кумаюші відстрілюється проти Елка та Она. Бін готується брати Зевса. Зевс застанюється. У нас розпочинається битва Біна проти Зевса. Зевс продовжує битися проти Біна, але Бін його відтісняє потихеньку. Он. Трьох у нас грають команда T1 проти команди BLG на топі. Зевс відтіснений, при цьому не забрана пластина. Ягао. Ягао у нас тим часом забирає для себе ще одну пластину. 2 пластини у нас на вежі. На міду залишається у нас T1. Ягао продовжує відкидати кріпів на безпечну відстань від своєї вежі. Он тим часом відстрілюється по ньому Кумаюші. Шун готується статувати дракона, але туди швидше підходить Онер. 3 гравці у нас готові контестити цього дракона. У нас може Зевс знову встряти. Зевс. Шун готується зцілити цього дракона. 1К. Он відтісняє у нас гравців. Он у нас встряг. Забирає Джарван цього дракона. Вогняний дракон у нас на користь команди T1. BLG можуть втратити перевагу. У нас мінус он. І одразу може бути мінус Ягао. Мінус Ягао. 3. І, до речі, мінус 3 у нас від команди T1 проти одного від команди BLG. Це рісник. Онер у нас мінус Елк, мінус Он, мінус Ягао проти мінус Онера. А навіть мінус Вай навіть. Також 0-1-3 у нас Вай. Давайте ще раз подивимось. Гумаюша, Фейкер та Керія. А також Одер. 4 гравці. Шун забрав для себе пару лайфліду. Макапчик від Онера. Ягао цього не очікував, так само як і Вай. Камікадзе у нас зробив Ягао по Онеру. 3-1-0 у нас поки що Сіндра. 5-3 у нас по кілам на користь команди BLG, але у T1 вогняний дракон. І перевага по золоту може бути повністю віддана. Ягао не зачепив. Фейкер у нас б'є по Ону дуже сильно. Забирає його Онер. Точніше, Фейкер забирає Она, а Онер та Керіала взяли для себе асист. Захищав Ягао як міг і одразу поплатився за це. 5-4 у нас на користь команди BLG, але повністю витрачають свою перевагу у нас BLG в early геймі. Дуже рівно поки що у нас йде гра. 0-1 у нас Зая.
І 2-0-1 у нас тим часом Джинкс від Гумаюшік, Шун. Може взяти Талкенча, Талкенчі бореться з Талкенчем проти Керрія, Ягао тут ж підходить, Ягао забирає цього Керрію, 6-4 на користь команди BLG. І перевага по золоту 1000 у Ягао. І також можуть забрати Зевса. Ягао. 3 гравці команди BLG готуються приймати цього Грагаса. Шун відходить. The Herald is spawning in a few seconds, and I imagine this will be the next objective that both these teams look to fight for. And you can see the lane assignments here, trying to send Jax to go. Да, Керрію не взяли. Он сильно пробиває Фейкера. Фейкер, он хоч і зробив макачів проти Фейкера, але одразу його зачепили і мінус обличчя Она. І одразу ж побачив цього Шуна. Побачив цього Керрію Шуна і одразу разом з Ягао вирішив, щоб забрати для себе цей кіл. У нас, до речі, другий Герольд може бути на користь команди Тіван. Але він при цьому хоче розмінятися по вежі на боті. Шун, Он та Елк готуються захищатися проти Герольда, скоріш за все. Але Гумаюші розстрілює без Герольда у нас вежу на міду. Мінус 2, хороша здібність Ягао від Сіндри, майже забрала фактично 2 Керрію та Фейкера. Фейкер пішов розмінюватися по вежі на топі. Вежа на боті впала. Вежа на топі може скоро впасти. Оріана може встрясти. Бін проти Онера змагається 1 на 1. Туди ж підходить Зевс. 4 гравці у нас команди Тіван зараз захищаються на топі. Ягао швидко підійшов і зараз забирає для себе вейв. Елк тим часом чистить півників на своєму місці. До нашора 3 хвилини 35 секунд. Поки що BLG дуже рівно йдуть проти Тіван, хоча перевага по золоту у них набагато вища, тому що вежі вони забирають краще. 1-0 по вежам у нас на користь команди BLG, і вежа на міду по лайфліду має тільки чверть хп. Це хороші новини для команди BLG. But right now it's just this fight over the mid-wave, right? T1 are first to it, they'll push through. You can see Zeus has made his way down. Зевс. Finn has actually chosen to stay top, so they can't Так, fight що this Онер now. та Керрія майже взяли Заю. Він тим часом робить вежу на топі. Друга вежа може бути у нас на користь команди BLG. Але повітряного дракона бере для себе команда Тіван. Зевс знайшов для себе Біна. Він у нас в невигідному положенні, знаходиться на ворожій стороні. Ставить у нас Героля, тим часом команда Тіван на міду. І може бути перша забрана вежа у нас на міду від команди Тіван. Елк готується приймати гостей. Може бути дві пластини на другій вежі. Хороша реалізація Герольда у нас відбувається на користь команди Тіван. Одна вежа втрачена, одна вежа пробита. У неї залишається чверть хп. Перевага по золоту все ще на користь команди BLG 1,5 хп. Он, Шоквейв. Шоквейв пробив наполовину у нас Она. Он виходить з файту. Елк. На нього полює Онер. Онер робить флеш-аут. По Елку дуже сильно б'ють. Онер б'ється проти Онера. Елк гине. Он тим часом б'ється проти Онера. Онер тим часом дуже сильно пробитий. Ні, все-таки Елк вмирає. Онер залишається живим. Beautiful stuff there. Keria is there to save owner as he goes in and kills Elk. Дуже прекрасне полювання зробив для себе Онер. І мінус друга вежа на користь команди Тіван.
Може бути ще й третя втрачена вежа, тому що 20 хп залишається у вежі на міду. На розміні у команди T1 лише вежа на боті. Ракету, до речі, втратив при цьому Гумаюші. Хотів забрати Елка, але забирає його Онер. Дуже мало хп залишається у нас на вежі на міду. Може бути третя втрачена вежа і голий мідлейн. Ягао у нас по демеджу набагато перевищує у нас поки що Зевса, який теж по демеджу не програє, але своїх гравців не може знайти. Бін. 6-5 у нас поки що. 6-5 у нас поки що має перевагу команда BLG по тілам. Як перевагу? На 1. По золоту зрівнюється у нас BLG з командою T1. Вони втратили цю перевагу. 4 гравці у нас команди BLG знаходяться вже на позиції на нашорі, так само, як і гравці команди T1. Він дуже сильно розстрілюється Гумаюші. Фейкер готує шоквейв. Бін хоче знайти для себе фаланг. Бін в ноувіжені. До речі, Бін в ноувіжені. Його можуть і не знайти. 4 гравці у нас команди Греякіни. Ягао відтісняє всіх. Шун встряв. Тим часом Елк бореться з Онером 1 на 1. Елка можуть забрати. Елка забирає Гумаюші. Прекрасний джавелінчик від Джинкс. Даблкіл, до речі, робить Джинкс на Оні. Вежа також забирається. Керія сповільнює трьох гравців команди BLG. Це може бути наш для команди наш для команди T1. 6-7. Перевага по золоту змінюється вже на користь команди T1. Вони забирають вежу на міду. Голий мід у команди BLG. Давайте ще раз подивимось. Гумаюші стріляє спочатку по Ону, потім робить ракету по Елку і одразу розстрілює Она. Прекрасний файт, вони розуміють гравці, що не можуть поки що захистити цю вежу. І 1 хп втрачений у вежі на міду, і до побачення команда BLG до свого Нексусу. Враховуючи те, що у вас голий мід збирає для себе Зевс стоп-вотч. 1 предмет, до речі, він лише має. А все, до речі, почалося з дуже хорошої діжки від Грагаса. В принципі, Грагас виправдовує поки що себе, 0-2-2. У нас поки що Грагас. У нас Грагас більше асісти робить, ніж кіли. Фейкер проти Ягао. У нас тим часом програє. В принципі, Ягао може забрати цю вежу на топі, але немає кріпів. Ягао. Так, у нас тим часом масочка Ліандрі з'являється для Ягао. And I think that they have to commit to the split push. Bin has Hullbreaker built on the Jacks. That's where they got their early leads. Him getting back-to-back solo kills. Bin has got to do Bin things. He has got to take over. He has got to create pressure and kind of force his own win con. Забирає вейви. Розуміє, що проти T1 команда BLG програє по вежам. Зевс тим часом у нас хоче забрати декілька драконів для себе. Ягао. Ягао знайшов для себе вейв і може, до речі, забрати вежу на топі. Розмін по вежам. Забирають у нас, до речі, дракона Джинкс. 2 повітряних дракони у нас має команда T1. Наступний буде для них Дрейк Соул. Ягао у нас тим часом змагається проти Фейкера. Was back in BLG's favor just for a second, but not really any longer than that. It's so even here in this game. T1 being on soul point now. The next Drake
should be highly contested. I feel like just because the power of that soul can be so overwhelming. Of course, Cloud Drake is one of the ones that becomes Так, more ну subjective що, depending on the переваги team по comp, золоту depending ні on в кого exactly немає. which team you have 2-3 у нас available. по вежам There's тільки no like перемагає Tom Kench, Тіван, you can і be super 6-7 strong на because користь you become команди Тіван по an кілам. F1 car once you devour somebody. I am the speed. Небагато предметів у нас має Гракас. But we'll see exactly what they want to fight over here next, as Bin is trying to Він keep that split push тим streak часом alive. хоче знайти Онера. Meanwhile, the rest of BLG Она, just до речі, some те control, он, до речі, some знаходить vision here Керрію. on the top side, where they do Може not по wanna ньому allow that barrier to go попрацювати, over, хоча він зараз specifically because б'є of what you were вард. talking about earlier, Kobe. Щоб зачистити для себе позицію на шорі. Приголомшення у нас робить по фейкеру Ягао. Готується у нас Вай входити в цю битву. У нас Вай 0-1-4 проти 2-1-5 Джарвана. Онера підсилює у нас Оріаночка. Buy time for Guma's double summoner spells to come back up. He already has the ghost. Only a little bit left on his flash. And T1 can try and pull off that team fight again. And when you're talking about the Gragas being a neutralizer, just stopping the Jax by surviving, Honor. he's got the two powerful active items that do that. The Everfrost, the Zonias. These are great at buying time to be able to stop Jax. Так, у нас оточені гравці команди Тіван. Може, скоріше за все, у нас буде тімфайт. Керрія поки не знаходить для себе, поки що не чіпляє для себе нікого. Онер дуже сильно встряв. Онер виходить, але тим часом Гумаюші можуть дуже сильно розстрілятися. Розстрілюється у нас цим часом Елк проти Гумаюші. Гумаюші виходить. Елк може потрапити по шоквейву. Опа, Сіндра встряла по шоквейву, а тим часом можуть забрати Фейкера. Контратака. Контратака пройшла неуспішно. Фейкер живий. Он чистить у нас варди. Бін. Так, ну що, он чистить, робить знову чистки варди разом з Керрією. Онер не може вийти та ресетнутися, щоб взяти для себе парочку предметів. Гумаюші у нас 4-0-2 проти 0-2-1 Елка. Зая поки що не робить того демажу, який треба проти команди Тіван. An elusive goat. Very difficult to pin The way down you Faker. said that is different from the way that he said it. I don't know why, but there was like an inflection thing. I don't know. Kobe's implying there's some goat trying to hide around the barnyard. Right, yeah. Have you seen the mountain goats up on those tiny cliffs? Like Так, ну що, Ягао, б'ють по Онеру, прекрасний макапчик від Она, але і Гумаюші забирає його, і тим часом можуть забрати Ягао, мінус, Фейкер його забирає. Все, це мінус мід, це мінус саппорт, можна, в принципі, стартувати на Шора. Три гравці мають підійти до три гравці команди Тіван мають підійти, три гравці команди BLG мають підійти до Тіван. Зевс продовжує його бити, ракета попадає по Шуру, є прекрасний джавелінчик. Можуть розмінятися на повітряного дракона, але їх дуже сильно душить команда Тіван. Фейкер разом з трьома гравцями роблять для себе цукерочку. Тіван, Гумаюші у нас тим часом забирає Вай. Бін та Елк у нас залишаються живими. На шорт дія вже розпочалася, до речі. У нас мінус 3. Мінус 2 у нас поки що на користь команди Тіван. Он хороший макапчик, розстріляв повороти Она, але там Гумаюші дуже сильно розстрілюється. Спочатку не попав Гумаюші, а потім Оріана забрала Сінру. Фейкер в своєму репертуарі. Хотіли забрати для себе ще пару кілів BLG, ну, хотіли виграти для себе час BLG, але Гумаюші просто не дає шансу команді BLG розігратися. Джинкс Гумаюші дуже сильно. Так, ну що, Тіван збирається контестити дракона. Четвертий дракон може бути для команди Тіван. Але тут часом підходить Он підкидує у нас Оріаночку. Але підходить там Онер і робить для себе ульту. Можуть розстріляти цього Шуна. Шун у нас в зоні.
Он там дуже сильно зайшов у цей файт, он адлаки робить. І там часом мінус Шун. Мінус Ягао також може бути. І даблкіл у нас для Джинкс. Трипл-кіл у нас для Джинкса. Вже це буде... Онер тим часом забирає Ягао. Не пентакіл у нас. Це для команди T1. Але по тілам 14-6. 14-6. T1 близький для виходу в плей-офф. У нас контестить поки що бот команда T1. Онер. Онер ресетається чомусь. And they're looking to do it in convincing fashion. This game is Guma gets excited, the visual novel. All right, they started out on Faker and just look for the first kill. It's a heavy target onto Shun. He does have a stopwatch, but the zap hits before On goes for the engage. There's no DPS follow-up, and once again, these supports have been walking especially on the ally side. Гумающі, джавелінчики, хімарси. Атмаси пішли. Так, ну що, у нас знову розпочинається тімфайт. Хоче щось зробити Бін проти цього T1, але Гумающі просто проти нього вбиваються фактично всі. Розстрілює у нас Гумающі фактично всі, забирає Джакса. 3 гравці у нас команди BLG у нас залишається. 16-6. Дрейк Соул. Вежа перша Т3 забирається на топі. Крокують, як на параді у нас команда T1 до цього плей-офф. Nexus Інгібітор забирається перший на топі. Перша Т4 у нас падає. Втрьох у нас на таверні знаходиться біля своєї вежі. Ой-ой-ой, он. Може забрати, але це не важливо. Друга Т4 падає. Nexus падає команди BLG. Команда T1 плей-офф. Команда T1 плей-офф. І вони стають другою командою Комареї, яка потрапляє до плей-офф.